Малий і середній бізнес потерпає від чиновників на місцях і замість того, щоб підтримувати підприємців, вигадують для них усілякі обмеження. Тож Державна регуляторна служба закликає активніше боротися за свої права і звертатися по захист. Як це роблять в Івано-Франківську? Дивіться. У Наталі свій продуктовий магазин у центрі Івано-Франківська. Спочатку він працював цілодобово, та після того, як біля крамниці сталася смертельна бійка між покупцями, чиновники обмежили тут торгівлю 10-ї вечора. Я ходила особисто, пояснювала ситуацію, що ми абсолютно не причетні до того випадку. Єдине, що це була локація наша і місце розположення. Все. Ну, тим не менше, рішення прийнято. І рішення це дуже суперечливе, кажуть у Державній регуляторній службі. Це орган, який захищає підприємців від адміністративного тиску. Має працювати коли хоче і як хоче. Він не повинен порушувати громадський порядок, тобто не шуміти, не світити людям у вікна і так далі. Та влада на місцях замість того, щоб спрощувати правила для підприємців, встановлює свої. За Конституцією вони вільні в прийняття своїх рішень і іноді приймають такі рішення, що їх вони не заслуговують, не витримують жодної критики. Тому, на мій погляд, все ж таки необхідно вносити якісь законодавчі зміни для того, щоб наступали певні санкції. Якщо порушуються засади регуляторної політики, то конкретна особа посадова, конкретного органу місцевого самоврядування, яка шкодить бізнесу, а такими актами шкодять бізнесу, вона повинна нести відповідальність. Пані Наталя Кобальчак очолює громадську організацію, яка моніторить умови ведення бізнесу і домагається їхнього спрощення. Вона каже, часто новостворені громади, виписуючи правила регулювання для бізнесу, вносять зайві послуги. Органи місцевого самоврядування почали масово включати до своїх переліків адміністративних послуг. Оце погодження режиму роботи для бізнесу. Ось у цьому переліку послуг є те саме погодження режиму роботи. Процедура його отримання формальна, пояснюють у Центрі надання адмінпослуг Івано-Франківська. Утім, це стосується лише тих закладів, які працюють до 11-ї вечора. Для цілодобової роботи потрібна ціла купа документів, а потім їх затверджує виконком міськради. Усе за законом, кажуть чиновники. На виконання, відповідно до статті 30 закону України про місцеве самоврядування. Закон справді є, пояснюють у Державній регуляторній службі. Та саме органи місцевого самоврядування мають погоджувати з підприємцями режим роботи, а не навпаки, бо це вбиває малий і середній бізнес. А тому в службі радять підприємцям не мовчати і повідомляти їм про такі випадки. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер.